Хрест з написом «Воля або смерть» встановили на пагорбі в урочищі Бредурин в лісі біля села Стригани Славутського району. Його уродженець Анатолій Турицький розповів, на цьому місці, де в 44-му році була торфорозробка з канавами, партизани НКВД-сти оточили і розстріляли до 190 вояків УПА. Старі люди колись розказували, що там і трупи плевали, вони бачили, і одежа, чоботи, і кров була. За словами Анатолія Турицького, в лісі базувалося партизанське формування та діяв шпиталь для військових Червоної армії. Про наближення загонів вояків УПА, говорить, радянська розвідка повідомила, а пропаганда зробила свою справу. Батько мій, наприклад, казав, що пустили таку пушку, але люди цьому не вірили, що, мов, вони йшли знищувати в госпіталі військовослужбовців, які там лікувалися. Все збігається на тому, що якраз в тому місці їх перестріли. Ці звідси бронепоїзд, звідти партизани засіли, зробили там засідку і там їх розстрілювали. Анатолій Турицький додає, це були рекрути УПА, один з них врятувався. Місцевий житель погрузив його на підводу, накрив соломою і відвіз, я не знаю, яке село біля Острога. Ну, звідти вони. І з Рівненщини, каже Анатолій Турицький, почали приходити родичі розстріляних. Приїжджали тайком, лісами, хто міг, знаходили своїх, вивозили, а про остальних нема відомостей. Ну, радянські, знаєте як, могли десь закопати просто тихо, шас, зарити, щоб ніхто нічого не знав. Саме Анатолій Турицький подав ідею на місці розстрілу встановити пам'ятний знак. Славутський скульптор Микола Малічук розповідає, ідею підтримав та виготовив знак у вигляді хреста. Це козацький хрест. Як для воїнів УПА, які за вільну Україну билися, доречний. Ми так вирішили, і тому така форма хреста. Хрест виготовлений з армованого бетону. Матеріали надали благодійники. Скульптор каже, за свою роботу винагороди не хотів. На цьому ніхто не збирався заробляти. Ви навіть за це отримувати гроші, вже сама ідея, як віддати пошану, зникла б уже. Встановлювали хрест 20 волонтерів трьох славутських громадських організацій толокою, розповідає славутчанин Петро Скиба. Від Крупецької громади на території, якій цей пам'ятник безпосередньо розташований. Крім схвалення, щоб тут робилися роботи, то фактично більш ніякої, так сказати, участі. Скульптор розповів, матеріал довговічний, хрест стоятиме в урочищі довго. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.